епідемія торнадо. Так назвали події неділя 11 листопада 65-го року у США. Тоді внаслідок несприятливих метеоумов одразу утворилося 37 смерчів. Заввишки вони сягали 10 кілометрів, а діаметр кожного становив 2 кілометри. На швидкості до 300 кілометрів на годину вони прокотилися штатами Канзас, Міссурі, Іллінойс та Айова. Розпочавшись зранку, до вечора стихія забрала життя майже 300 людей. Ще 5 тисяч зазнали поранень. Збитки оцінили у 300 мільйонів доларів. Головна позитивна риса цього стихійного лиха – смерчі довго не живуть, у середньому не довше 10 хвилин. Хоча трапляються рекордсмени, здатні вирувати упродовж години і більше. Та справжнім термінатором серед торнадо вважають смерч трьох штатів, який у березні 1925-го за 3,5 години подолав 350 кілометрів та позбавив життя майже 700 людей. Є загрози невидимі, але не менш небезпечні. Щодня ми вдихаємо отрути разом зі звичайним повітрям. У НАСА склали карту забруднення повітря і його наслідки для здоров'я. Гірша ситуація, ніж в Україні, лише в Індії, Японії та Китаї. Трохи статистики. У 2016 році в Україні померли 700 тисяч громадян. Майже половина з них отруїлася повітрям. Дихати звичайним повітрям в Україні уже шкідливіше, ніж палити. Адже у НАСА стверджують, що брудна атмосфера вбиває більше людей, ніж тютюн. Густий смог – сьогодні типове явище не лише для мегаполісів на зразок Шанхаю чи Москви, а й для столиці України. Найбільше джерело смогу – автомобіль. Є і інші причини. Насамперед, це індустріальні викиди, зокрема, асфальтного і сміттєвого заводів. Кияни не люблять сортувати сміття, а спалення змішаних відходів додає отрути в повітря. З початком опалювального сезону до вихлопних і промислових газів додається дим від твердого неякісного палива, яким користуються ТЕЦ і котельні. Навесні спалюють зимове біосміття. Навколо Києва повсюдно палять луги, займаються перші торфовики, що простягаються аж до зони відчуження. Влітку ж спека провокує пожежі в місті та по всій країні. Восени палять листя. Як і навесні, це розсіює увібрану радіацію. У передчутті можливої катастрофи багато хто вже шукає собі безпечний сховок. Прямо сьогодні тисячі людей готуються, як їм пережити загибель усього людства. Чи не кожен мешканець найбагатшого місця світу, Кремнєвої долини США, є членом закритого інтернет-товариства з виживання? Так колишній співробітник Facebook Антоніо Мартінес купив собі віддалений острів, поставив там бункер, обладнаний сонячними панелями, і вже завіз туди кілька сот тисяч набоїв. Самоуничтожение может возникнуть при развитии, экспоненциональном развитии человечества. Мы можем создать такое оружие, которое нас самих же и погубит. То есть, чем быстрее мы учимся, чем быстрее мы получаем знания, которыми будем, может, не способны з ними справитися. Перед обличчям смертельної загрози постає закономірне питання – що робити і як рятуватися? Оптимісти, такі як Ілон Маск, ставлять на здешевлення енергоносіїв, екологічно чисті джерела енергії та плекають мрію запустити людство у космос раніше, ніж Земля стане непридатною для життя. Человечество готово эмиграции, это доля правды растет с каждым днем. Почему? Вот сейчас, на данный момент, в мире единственный человек, который назначил дату полет на Марс людей, это в 2024 году, это Илон Маск. Однако таких меньшинство.
На початку 2017-го впливове американське видання «New Yorker» проаналізувало апокаліптичні настрої мізків нації, мешканців Кремнієвої долини та найбагатших підприємців США. Висновки були невтішні. Чи не кожен є членом закритої інтернет-спільноти з виживання? Чи не кожен опановує секрети облаштування бункерів, правильного формування харчових запасів на тривалий термін, закуповує майже промислові обсяги зброї і вчиться стріляти з лука на випадок, якщо патрони закінчаться? Так, голова однієї інвестиційної фірми зізнався журналістам, що постійно тримає напоготові гвинтокрил і броньований бункер. І додав, його друзі у передчутті загального кінця запасаються золотом, зброєю та засобами пересування. Що сильніше, вода чи повітря? Океан створює урагани. Але останні здатні змінити навіть рівень моря. Після урагану Ірма мешканці Багамських островів були неабияк здивовані. Океан зник. Рідке багно замість водної гладі. Унікальний випадок, коли ураган Ірма виявився настільки сильним, щоб перемогти океан і змінити його обриси. Жителі міста Тампи у Флориді були неабияк збентежені, коли на ранок після бурі не знайшли океану на звичному місці. Люди зачаровано ходили колишнім дном та робили селфі на тлі відсутньої стихії. Я ніколи раніше такого не бачив. Бачив, як він розливається багато разів, але не це. Ніколи. Дійсно, цікаве видовище. Ми живемо тут поряд, тож вирішили прогулятися з собакою. Багато хто вирішив, що океан відступив перед небувалим у цих краях цунамі. Однак метеорологи заспокоюють людей. Вода згодом повернеться, до того ж, без страшних наслідків. Пояснюють. У центрі бурі зазвичай утворюється зона низького тиску, і вона працює як насос та засмоктує повітря всередину. Опускаючись до екстремального рівня, вона стягує воду до центру, і вона відходить від берегів. Як це виглядає, бачили місцеві рибалки і яхтсмени, коли їхні плавзасоби опинилися на мілені. Та ніщо нікуди безслідно не дівається. Вода із узбережжя Тампи знайшлася у Майамі. Бачите ось ці трикутні плавники? Це акули – найнебезпечніші морські хижаки. Завдяки урагану вони почуваються у діловому центрі міста, як риба у воді. То яка ж із стихій найбільш руйнівна? Вода перемагає вогонь, але програє повітрю. Всі разом вони можуть знищити землю. Та страшнішою за будь-які стихійні лиха залишається сама людина. Бережіть природу і себе.